прийшли сюди в зал відкритий. Це зал відкритий в 1986 році, в кінці року. А ми з Андрієм сюди перейшли, всі мої вихованці, в 1987. І до того часу, поки Андрій в 2000 році не завоював срібну медаль, не перейшов професіонали, весь час він тренувався. Я думаю, небагато залів, я не займаюся якби статистикою всіх залів України. Я відповідаю тільки за цей зал, так у цьому залі зібрані всі медалі любительського боксу, юнацького, молодіжного, дорослого, від чемпіонатів Європи і до Олімпійських ігор. Всі медалі є, срібні, бронзові, золоті, наші вихованці їх зібрали. Наші в цьому залі. Ну і в нас є чемпіон світу серед професіоналів Андрій Котельник і Рома Джуман, інтерконтинентальний чемпіон, це також високо. Тобто енергетика тут хороша і якби боженько цей зал, боженько якби благословив на ті всі справи. Я вітаю всіх львів'ян, сихівчан, з тим, що ми маємо чудовий боксерський клуб «Гетьман» на вулиці Морозній, 31А. Всіх запрошуємо тренуватися, адже в боксерському клубі «Гетьман» вихований срібний призер Олімпійських ігор у Сіднеї Андрій Котельник. Тут виховувався чемпіон світу Джуман Роман, славновідомий тренер Дмитро Дмитрович Сосновський працював в цьому клубі. І я переконаний в тому, що ще багато медалей на вищого рівня будуть здобути спортсменами, які виховуватимуться власне у цьому клубі. Ну, я тут тренувався з 91 чи 90 року по 2000 рік. Я в цьому залі виріс, цей зал має свої традиції. Ремонтом займався сам, допомагали партнери, друзі. Ну, понад 4 місяці ми тут все робили, конструювали. І я думаю, що тут є той дух чемпіонський, який має бути присутній в кожному спортсмені, тому я думаю, що це вже індивідуально залежить від самого спортсмена, але то, що тут є хороші фахівці і всі умови для того, щоб розвиватися як боксер, це факт.